Сьогодні в мене дуже простий і неймовірно смачний пиріг. Для його приготування беру 450 г борошна, додаю 200 г м'якого вершкового масла і за допомогою виделки перетираю все в крихту. Це основа пісочного тіста. Далі в крихти всипаю 100 г цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру, 1 чайну ложку розпушувача і все перемішую. Перш ніж додати до підготовленої крихти яйця, я їх спочатку розділяю на жовтки і білки. Жовтки йдуть в тісто, а білки відправляю поки що у холодильник. З них я потім буду робити білковий прошарок пирога. Додаю ще 2 столові ложки сметани і замішую тісто. Спочатку роблю це ложкою, а далі вже руками. Пісочне тісто готове. Від нього відрізаю третю частину, кладу в пакет і відправляю у морозилку на 1 годину. Тісто обов'язково трохи розплющую, щоб воно краще промерзло. Тоді його легше буде натерти на терці і розподілити по формі. Для випікання пирога я використовую форму розміром 28 см. Бока змащую маслом, а дно застеляю пергаментом. Тісто руками розподіляю по формі, накриваю зверху плівкою і на годину у холодильник. Через годину, коли тісто вже охололо, достаю з холодильника білки і взбиваю їх до стійких пік. Далі продовжую взбивати і потрохи всипаю цукор. Загалом його потрібно 100 г. Білки з цукром теж збиваю до стійких пік. Беру будь-який джем, сьогодні в мене полуничний, і розподіляю його по охолодженому тісту. За рецептом джема необхідно взяти 3/4 стакана, а потім поверх нього викладаю взбиті білки. Тут головне обережно їх розподілити, щоб не перемішати із джемом. Достаю заморожене тісто, натираю його на великій терці і за допомогою виделки обережно розподіляю його по формі. Відправляю пиріг у духовку на 40-50 хвилин при температурі 200 градусів. Дуже важливо після випікання дати пирогу охолонути у формі і лише потім достати і посипати цукровою пудрою. Всім смачного і дякую, що готуєте зі мною!